Uranus made that shit. Це в нас атака з Діметалу, непогано, там Маринюк забиває. Ось так у нас рахунок відкрито у цьому поєдинку. Лаби зробити таку невелику сенсацію, от зараз непогано. Зараз Цюбко проходить суперника, віддає на... Чутка контратака від спільноти. Шокарі віддав на партнера. Хору переводить на Андрія Кузика. Простріл небезпечний. І там вступає в голкіпер. Довжні атаки. Зіграв через Любуську. А тут втрата м'яча. І доводиться. Кого зміщиться в центр. Кого готує удар. Пробиває Юрій Когут. Кнота. Команда шукає можливості. Зараз непогана передача. Метал. Ворота порожні. Але не виходить ця контратака. Можна пробивати. Спільноті і Степан Кундий пробивав. Андрій Любуська може забивати. Андрій Любуська не забиває. У грі Чіметал, Любуська. Пробиває Любуська. Хороше. Зліва на лівому фланзі. Зіграв через Маленюка. Андрій Когут пробиває. Удар заблокований. Немає сенсу команді стосовувати цю тактику. Андрій Когут віддав на Маленюка. І ось така комбінація. Юрій Когут забиває. Красивий гол. Після красивої комбінації NG Metal. Юрій Близнак пробиває, м'яч іде. Близнак через Степана Кунтого зіграв, а зараз Шокарів пробиває. Гравці спільноти непогано зараз. Вийшли від пресингу суперників, є удар. 3,5 хвилини є у спільноти, зараз Шокарів проривається до воріт. Кундий віддав на партнера, це Лаврін, якщо не помиляюсь, був. Шокарів розвертається і забиває Кирило Шокарів. Красивий гол від сьомого номера. Бердирів у нас. Грандлізія зараз момент може бути у спільноти, але контратака Юрій Когут. Прибиває Юрій Когут і зараз воротар та каркас. Вони це грамотно розігрують м'яч на ці спільноти, але тут помилка. Маринюк прибиває по порожніх воротах і влучає Маринюк. Дуже важливий м'яч. І можемо вже десь підсумовувати сьогоднішній поєдинок. Чається Назар Цюбка, розвертається. Віддає передачу на партнера. І зустрінемось в наступних поєдинках, які відбудуться сьогодні.